До Дня захисту дітей міський департамент освіти готує лекцію для вчителів, дітей та їхніх батьків на тему, як діяти під час надзвичайних ситуацій та терористичних актів. Місцем проведення занять обрали 4-ту гімназію, яку неодноразово мінували телефонні терористи. Того ж дня відбудеться презентація міського проєкту «Безпечне дитинство». Мета заходу – посилити охорону в освітніх закладах. Поки що це проєкт. Сподіваємося, що це буде загальноміська програма, принаймні таке доручення ми отримали від міського голови. Проєкт безпечного дитинства – це робоча назва, ми ще працюємо над нею, який охопить забезпечення безпеки, вибачте за таку тавтологію, шкіл, дитячих садочків, позашкільних навчальних закладів, закладів культури, мистецтва та спортивних шкіл. І він в себе включає низку заходів, які ми презентуємо 2 червня. Одразу скажу, що частину з них ми вже виконали, зокрема з питань пожежної безпеки. Тим не менше, нам ще є над чим працювати і в День захисту дітей хотілося б також про це поговорити. Традиційно 1 червня відбудуться святкові заходи до Дня захисту дітей. Також чиновниця додала, що діти пільгових категорій отримують допомогу від міста. А у перший день літа вхід для дітей до Одеського зоопарку буде безкоштовним.